Пані Ірина Шаблій каже, що її 7-річний син Владислав нещодавно хворів грипом. Проте вакцинувати хлопчика не планує. Хворіли, дуже часто хворіємо. Постійно. Температура, потім кашлі, у нас цілий час бронхіт, не вакцинуємося взагалі. В Тернополі в основному хворіють діти. Найбільше таких у віці від року до 4. Збільшення кількості хворих прогнозують на кінець січня, початок лютого. Якщо взяти показники минулого року і цього року, якщо порівняти тижні, значить за минулий тиждень відмічався деякий ще спад захворюваності на ГРВІ грип, і показник склав 293 на тисячу населення. Треба нагадати, що пороговим є 728, це порога поріг епідемії, значить це приблизно 40% від епідемічного порогу. На сьогоднішній день саме основне це повинна дотриматися дитина режиму відпочинку, режиму навчання, режиму сну і також оберігати дітей від великого скупчення людей. За останній тиждень на Тернопільщині кількість хворих зросла у порівнянні з попереднім тижнем майже на 23%. Більшість недужих діти загалом їх понад 1300 осіб. Спостерігаємо за тиждень, що минув, ріст захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції. Поки що діагнози виставляються ГРВІ. Інтенсивний показник, тобто захворюваність загальна за тиждень склала 209 випадків на 100 тисяч населення. Якщо порівняти до порогового показника, це 65%. Маємо ріст в порівнянні з минулим тижнем на 23%. Якщо порівняти, то серед дітей ріст на 32%, серед дітей шкільного віку на 45%. Гострі респіраторні реєструються це місто Тернопіль. Якщо найбільше, так, Тербовлянський район, Чортківський район, Борщівський район. Станом на 19 січня в області від грипу щепили понад 2400 осіб, серед них понад 8 сотень у Тернополі. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.